Розвиток комп'ютерних технологій зумовив зростання злочинів з їх використанням, стверджують правоохоронці. Одним із засобів, який застосовують при розслідуванні таких правопорушень, є експертиза комп'ютерної техніки і програмного забезпечення. Проводять її фахівці Тернопільського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Міністерства внутрішніх справ України. Судово-технічну експертизу здійснюють як при кіберзлочинах, так і при діяннях, які на перший погляд з комп'ютерною технікою не пов'язані. Об'єктами комп'ютерно-технічної експертизи можуть бути персональні комп'ютери, сервери, мобільні телефони, відеореєстратори. Такі об'єкти досліджуються в рамках розслідування крадіжок, вбивств, шахрайств, корупційних правопорушеннях, розповсюдженнях наркотиків та іншому ряді злочинів. Метою комп'ютерно-технічної експертизи є пошук на цифровій техніці інформації, яка допоможе в розслідуванні того чи іншого злочину. Відповідно, вважає В'ячеслав Поліщук, експертам потрібно йти в ногу з часом та використовувати сучасні досягнення науки і техніки. При проведенні комп'ютерно-технічних експертиз використовується сучасне програмне та апаратне забезпечення, яке дозволяє відновити та дослідити дані, приховані від користувача, пошкоджені або втрачені. Результати таких експертиз допомагають правоохоронцям встановити обставини правопорушень, виявити приховані факти, підтвердити причетність підозрюваних до вчинення злочинів, створити надійну доказову базу, аби притягнути винних до відповідальності.